Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 7-річний хлопчик, котрий вчора травмувався в ДТП, після оперативного втручання прийшов до тями. Про це розповів завідуючий нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної лікарні Василь Левицький. Дитина перебуває у свідомості, проте її стан залишається важким. Після ДТП у хлопчика діагностували закриту черепно-мозкову травму та перелом основи черепа. 30-річна мати травмованого у ДТП також отримала черепно-мозкову травму. Вона оперативного втручання не потребувала, її стан середньої важкості. Нагадаю, ДТП сталося на Давидківському перехресті 1 серпня о 9 ранку. На перехресті біля села Давидківці сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалися 3 особи. Пригода сталася в результаті того, що житель Страснянського району, керуючи автомобілем ВАЗ-2115, повертаючи з автодороги М-12 на об'їзну дорогу в напрямку села Копасин, не надав переваги в русі і допустив бокове зіткнення з автомобілем «Фіат Добло», яким керував мешканець Хмельницького. У результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажири ВАЗа, а саме це дружина водія та 7-річний син водія, отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Наразі фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху. 3, 4 та 5 серпня, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, перекриватимуть рух транспорту у Хмельницькому через ремонт проїжджих частин міських доріг. Завтра з 18 години до 6 ранку наступного дня перекриють рух на вулиці Свободи на ділянці від вулиці Вайсера до вулиці Шевченка. 4 серпня рух перекриють з 18 години до 6 ранку 5 серпня на перехресті вулиць Свободи та Проскурівської. Об'їзд тимчасово закритих ділянок вулиці Соборної можливий через вулиці Пушкіна, Івана Франка, Старокостянтинівське шосе, Прибузька, Героїв Майдану та Грушевського. На першому поверсі палацу Синявських, що розташований на території Державного історико-культурного заповідника Межибіж, археологи натрапили на знахідку другої половини 16 століття. Це цегляна вкладка та пічні кахлі з гербовою символікою польського короля. Детальніше – Тетяна Ворожцова. Це перший поверх палацу Синявських, де розташовувалися жилі кімнати. І тут під час реставраційних робіт археологи натрапили на цегляну викладку. Ця цегла називається пальчатка, тому що на одному боці з них такі є канавки, які немовби пальцями проводили. Це була спеціальна технологія для того, щоб цегла міцніше трималася на розчині. Це підлога, що вона вичовгана. Тобто цегла гладесенька, по ній багато ходили, зрозуміло, тоді ходили воїни тут багато було, в них були підкови на чоботях. І все це засвідчено ось тут, в цій кімнаті. Розкопки на території палацу Синявських ведуть 10 волонтерів з 7 країн. Це студенти вишів. Їх у Межибужі об'єднав міжнародний волонтерський проект «Середньовічний бастіон». Зацікавлена в археології. Саме тому я потрапила на цей проект. Зараз закінчується майже другий тиждень нашої роботи. Наша група майже зі всіх частин світу. Є учасники з Мексики, з Турції, з Бельгії, з Франції. Також є українці. За стіною з іншої сторони фортеці ми відкопали глиняний різний посуд. Також там порцеляна була. І це дуже захоплююче. Окрім цегли, у палаці Синявських під час літніх археологічних розкопок знайдено 20 фрагментів кольорового пічного кахелю із символікою польського короля. І ми маємо тепер уяву, як були оздоблені кімнати, підлога кімнат на першому поверсі, і це буде використано при подальших реставраційних роботах. Ми її скопіюємо, ми її зафіксуємо, замалюємо, і коли ми вже будемо тут робити реставраційні завершувальні роботи, то підлогу ми будемо робити в такому самому стилі. На базі цієї кахлі буде відтворена піч 16 століття, яка буде прикрашати залу Синявських у відреставрованому палаці. І цегляну кладку, і кахельну піч у Меджибіському палаці Синявських планують відновити. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.
Простір чистого тла представлять в арт-галереї «Масло» в Хмельницькому. Виставка з такою назвою відкриється сьогодні о 18-й годині. Як повідомила координаторка галереї Марина Пастух, в експозиції будуть представлені роботи київської художниці Олени Пронькіної. Їх вона створила впродовж 2016-2017 років. У них мисткиня розмірковує над своїм місцем в суспільстві та сенсом людського буття. Виставка триватиме до 30 серпня. Найстарша жителька села Ключівка Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, каже, не знає секретів довголіття. Вона пережила голод, колективізацію, працювала на примусових роботах в Німеччині, а потім в колгоспній ланці. І в свої 95 жінка сапає і купає картоплю, косить сіно і присідає на поріг тільки лушити квасолю чи в'язати часникові вінки. Із довгожителькою спілкувалася Світлана Поробок. Найстарша жителька Ключівки Красилівського району, 95-річна Ганна Литвиненко, косить траву. Її дочка Олена каже, мати не може всидіти на місці. Вона з городу не вилазить, вона картоплю копає, сапає, косити навіть збирається. Косить вона не так, але косарка була вищої гільдії. Вона дуже-дуже хорошо косила. Всю картоплю викопала на цьому участку, будто так, і дядькова хата. Коли Ганні Саю не було років 10, селян застали колективізація та голод. Голод був, тоді голод був. Все, навіть в печі горох був зварений, і той виняли. Тоді ж Ганна пішла в колгосп працювати. В общем, я зовсім малою пішла на роботу. Ну, я сказала, було 12 років. Малою. Нікого такого не було малого, як я. Куски збирала і того прочищадерів, чечкап на березі. Все робила. Німеччину не пішла. На примусових роботах на суконній фабриці в Німеччині дівчина була майже 5 років. Її племінниця Катерина Капустинська каже, пам'ятає, як тітка повернулася в село. Пам'ятаю, з Германії приїжджали в гості з подружкою своєю. От я пам'ятаю, лежала на печі і в білій хусті пухова якась така хустка. То я пам'ятку дуже мені. І рупотяща тітка. Кусити все, вона кажу, ясте полежте. А робити хто буде? Треба робити. Дочка Олена каже, мати ніколи не була в лікарні, бо не хворіла. А ще бабуся їсть тільки те, що має в своїй господі. Вона в лікарні ніколи не лежала, ніколи. Вона нічого купленого не їсть, крім цукерок і праніків. І вона молочна жінка. І алкоголя не вживає зовсім. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук запрошує велосипедистів проїхатися нічними вулицями обласного центру. Велозаїзд відбудеться 3 серпня ввечері. Збір на Білому мості на в'їзді до парку Чекмана о 22:30. Старт о 23:00. Влаштовує громадська організація такі велосипедні прогулянки 4-й рік поспіль, тричі за сезон. Зазвичай збирається біля сотні людей, взагалі кількість не обмежена, може приїжджати будь-хто віком від 18 років. Обов'язково велосипед повинен бути обладнаний передньою фарою та задньою блималкою. Бажано мати світлий одяг та шолом, але не обов'язково. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться вже о 17:00. Залишайтеся з нами.